Друзі, ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Ще раз нагадаємо. Закінчили ми так на двох думках з приводу цього маршу. Пане Антоне, питання, напевно, до вас. З приводу законності, тому що зараз одні кажуть, що він законний, інші кажуть, що незаконний. Що нам каже наше верховенство право? Чи, бо країна наша засуджує нацизм, то як тоді у нас міг на очах у правоохоронців відбутися марш, якщо він заборонений? Ну, перш за все, я би хотів почати з того, я хочу відреагувати коротко на одну репліку Бориса Михайловича, яку я дуже поважаю, і який є зразком для багатьох людей щодо того, як потрібно боротися за життя і як потрібно потім захищати пам'ять про людей, які вижили. От Борис Михайлович в Шаргородському гетто вижив, і я висловлюю свою повагу. Єдина репліка, яка також мене дуже сильно зачепила, це про те, що ті, хто вижив в Другій світовій війні, не шануються в Україні. Я тут не згоден. Вони, можливо, недостатньо шануються, в силу, особливо там в 90-ті роки, який був скрутний час, але все-таки шануються, але давайте скористаємось нагодою для того, щоб всі засвідчити, що це потрібно робити більше, щоб от Борис Михайлович і інші люди не відчували, що щось не так. Ну, нам треба докласти до цього зусиль. Це перше. Щодо вашого запитання з приводу маршу, ну, очевидно, в Україні він засудився, причому всіми, що опозиційними, що провладними партіями. І я тут, до речі, хотів би дуже здивуватися тому, що сказав народний депутат Олександр Качний, тому що це не відповідає дійсності, що чекали декілька днів. Голова Верховної Ради, власне, ваш колега, відреагував ще й доби не минуло. Наприклад, моя реакція як голови Інституту національної пам'яті і декілька годин не минуло. І це були засуджуючі реакції. Мова, напевно, про президента йде. Вибачте, це маргінальне явище з декількох сот людей. Будь-яка заява президента піднімає статус і помітність цієї події в рази. Тому, але президент дав заяву через що декілька днів. Через два дні, 30 квітня, так. Просто заборонили. Ну, давайте, тут тепер от повертаємось до законодавчого питання. Як він відбувся, так? Якщо це заборонено, але він відбувся. І я тут хотів би сказати пас законодавцям нашим. Законодавець, тобто ви, народні депутати, да, і ваші колеги, народні депутати, виписуючи закон, і, нагадаю, закон діє 5 років. І, між іншим, закону, який засуджував нацистські символи і комуністичні, до 2005 року в Україні взагалі не було. Коли були партія більшості при владі, і комуністи були, вони всі багато розповідали, але ні один закон це не заборонив до 2015 року. Тому давайте не забувати про цей нюанс. Але дійсно, тут я погоджую, в 2015 році закон містить величезний перелік комуністичної символіки, ну, з очевидних причин, бо комунізм був довший час, його багато символів. І символи, конкретні символи комуністичні, виписані дуже детально. І також конкретні символи тоталітарного нацистського, націонал-соціалістичного режиму. І от вони виписані значно скромніше. Там їх 6 чи 7, я просто вже зараз не пам'ятаю. Імперський ореол, тобто свастика з орлом, прапор, гімн Націонал-соціалістичної партії і так далі. І в цьому переліку так сталося, що законодавці не передбачили жодної символіки СС. Ні одної добровольчої дивізії. Тут є пояснення, чому так. Тому що частина добровольчих дивізій, а чого сміятися? Це законодавці, це не я придумав, це законодавці. І хто ж голосував 15-му відомо, році? Чому? Значить, хто зголосував? Хто? Один нюанс важливий, а хто і потім проекти подав? Значить, проблема в тому, що в частини символіки дивізій на зображеннях цих символів є герби європейських держав. Так, Албанія. А чого ви смієтесь? Будь ласка, подивіться герб Албанії. А між іншим, двоглавий орел. Так, на секундочку. Є зображення коня, меча і так далі. Тобто, законодавець, мабуть, з цих міркувань, я не знаю, тут насправді запитання до народних депутатів, не передбачив цей, і це фактично лазівка. Тобто, з точки зору закону, цей марш був абсолютно легітимний, так? З точки зору закону, конкретно зображення лева геральдичного з коронами, на жаль чи на щастя, ну отака от я це до народних депутатів. Один момент уточнити, що той символ, про який ми говоримо, це взагалі-то лев Данила Галицького. Тобто, якщо ми хочемо заборонити, давайте тоді заборонимо Данила Галицького, тому що це лев,
який отак от стоїть на ногах, це символ Данила Галицького, один з символів Львова і Галичини. Пам'ять про Данила Галицького. Ні, так ви знаєте, що зірка з Єрусалиму ще йде. А тепер саме зірку єрусалимську згадаємо. Я вважаю, що нацистські символи це доволі чіткий перелік. Це свастика, орел німецький, оце і так далі, нацистський. Ви не бачили на пілотках вони орлів? Значок дивізії, немає ніякого відношення до нацистських символів. А я бачив. Ні, почекайте. Тепер, якщо йдеться про орла, якщо хтось, хоч одна людина там була зі свастикою, негайно кримінальну відповідальність передбачено законом. Але от питання в тому, що ці люди, по-перше, давайте, мені дзвонили журналісти Deutsche Welle, вони мене коментар питали, звісно, я чітко дав зрозуміти, що я засуджую такі дії, і цей марш абсолютно маргінальне явище, але я запитав, а ви дізнавалися про подробиці? Сказав, так, ми дотримували запит від київської адміністрації і так далі. Спочатку вони подали запит, оцей марш, подав запит на марш вишиванок. І за декілька годин вони прислали уточнюючий лист. І в уточнюючому листі він сказав, ах, да, ну ми тут ще уточнимо, що ще буде така от. Можливо, нам треба робити уточнення у законодавстві на такі випадки. До речі, це абсолютно можливо. І ось депутатам я рекомендую звернути на це увагу. Тільки я дуже прошу, робіть це кваліфіковано. А то у нас один був запит, а давайте ми заборонимо все на світі. Дивіться, просто не всі разом. Юридичний момент. Просто у нас багато сидить зараз тут людей, які так виглядає, що не знають одної простої речі. У нас в Україні не дозвільна, на щастя, система проведення будь-яких вуличних акцій, а система повідомлення. Я перепрошую. У нас місцева влада чи будь-який інший орган влади не видає дозволи на проведення будь-яких акцій. От якщо ми з вами зараз вирішимо... Є санкція Київради, яка дозволяє це проводити. Ні, ніяка Київрада нічого не приймає. Єдине, що може зробити Київрада, це подати до суду. Якщо Київрада вважає, що ця акція там щось суперечить, щось там не так, чи неважливо, будь-який орган влади на місці, він подає до суду, і тільки суд може заборонити кому завгодно проводити акцію. Все, тобто у нас не дозвіль, у нас не Росія на часі. Зрозуміло. У нас не дозвільна система. Пане Микола. А скажіть, будь ласка, пан Дробович, от у нас заборонена п'ятикінечна зірка. Ні, це не відповідає дійсності, читайте закон. Вона ж є на прапорі Сполучених Штатів. Вона не заборонена нашим законом, бо це старий геральдичний символ, яким 2000 років. Ну, тоді, коли... закон. З пілот, з пілотки воєнної. Якщо на ній є серп і молот, так. Якщо нема, вона не заборонена. Серп і молот заборонений. Серп і молот, коли в мене буде репліка. Ви знаєте, от, я дуже вдячний за те, що піднято це питання. Я, користуючись нагодою, хотів поздоровити всіх українських громадян з наступаючим Днем Перемоги. Я вважаю, що от та дискусія, яка є з Інституту національної пам'яті, вона дуже важлива. Я б хотів підняти інші теми з нашої історії. Ну, скажімо, от згадувалося сьогодні про суди. У нас дуже вихваляється роль таких історичних постатей, скажімо, як Симон Петлюра і Коновал, Євген Коновалець. Саме вони відкинули від владу гетьмана Скоропадського. Я вважаю, ролью недооцінюється. А ці люди вихваляються. Так я вам скажу, що вбивця Симона Петлюри був виправданий французьким судом за те, що Симон Петлюра був замішаний у вбивствах євреїв на території під час громадянської війни. Це правда. Самуїл Яковлевич. Почитайте Володимира Зеєва Жаботинського, одного з ідеологів сіонізму, про Симона Петлюру, який був його особистим другом. Ви знаєте, я би дуже вдячний був, якщо ми підняли дуже багато питань. Ви знаєте, от я хотів наголосити на наступному. От все те, що відбувається останні роки, спрямовано на те, щоб перекодувати українських громадян з того, що вони є нащадками переможців, на те, що вони нащадки колаборантів, з того, щоб сказати нашим громадянам, що у нас до 91-го року ми жили в окупації і нічого гарного там не було, що принижувалася українська мова, що нічого не було доброго. Для чого це робиться? Для того, щоб дійсно можна було робити те, що робиться зараз в державі, говорячи про те, що хоч вам дають говорити українську мову, ви живете начебто в незалежній державі. Коли ми говоримо про Голодомор, а у мене в сім'ї загинула, у моїй бабусі загинула майже вся сім'я в Голодоморі, то я вам можу сказати, що це дійсно так. Це була страшна трагедія. Вона була штучна. З якої області? Кіровоградської області. Вона була штучна. Але давайте згадаємо, що на початку незалежності нас було 52 мільйони. А зараз нас з вами десь біля 30. Це стосовно того, хто що втратив. Коли ми говоримо про підсумки Великої вітчизняної війни,
то ми маємо говорити саме про підсумки Великої вітчизняної війни. Так, у нас дійсно різна історія. І для частини наших громадян, які зараз проживають на території України, війна почалася у вересні 39-го року. Але це не говорить про те, що це має відношення до України. Тому що за підсумками Великої вітчизняної війни Україна, тоді ще Українська РСР, стала засновником Організації Об'єднаних Націй в 46-му році. Ну. І саме це заклало, я вважаю, підвали на українську незалежності ще тоді. Саме за підсумками Великої вітчизняної війни ми отримали ті кордони, які ми мали в 91-му році. І коли ми говоримо про те, що у нас дійсно різна історія, то дійсно ті люди, які проживали на території Львівської області і інших областей, які приєдналися до Радянського Союзу тільки в 39-му році, дійсно у них інше розуміння історії. Але от що я хочу сказати. Ви знаєте, до 14-го року ми досить толерантно себе поводили один з одним. У Львові шанували своїх героїв, і вони вважали їх героями, і ми поважали це право. А ми мали можливість шанувати своїх героїв. І нас цього права ніхто не позбавляв. Для мене герої – це Іван Кожедуб, це Сидор Кавпак, це Родіон Маліновський, це мій земляк Яків Гордієнко. Для західних територій є свої герої. Коли ми протиставляємо один одному і коли ми на державному рівні примушуємо одних людей підкорятися іншими, і фактично перекручуючи історію, у нас дійсно досить складна історія. Я вважаю, що от сьогоднішня дискусія, я розумію, що історія – це не наука, фізика, математика, де 2×2=4. Це дуже складна наука, де у нас країна з непередбачуваною історією в останні роки. Але ми маємо йти до нормальної дискусії, до нормального спілкування. Коли ми говоримо ветерани Великої вітчизняної війни, що вони вже не герої, а що герої УПА, які, от скажіть мені, будь ласка, пане Андрію, який населений пункт вони визволили, коли вони, якісь стички були з фашистською Германією, що вони зробили, яку битву вони виграли? Чи от в чому це полягає? Я з повагою відношуся до всіх точок зору, але ми маємо розуміти, що Україну визволила Червона армія, в складі якої воювали українці. Чотири українських фронти воювали і визволили всю Європу. І ми маємо це шанувати, розуміти, не перекручувати історію. Якось так, мені здається. Добре. Апеляція до мене була. Є просто ще учасники ефіру, які не реагували. Я мушу реагувати. Да, було прізвище. По-перше, про Петлюру. Ви сказали неправду, тому що почитайте просто хоча б Володимира Зеєва-Жаботинського. Я вам Вікіпедію ідеолог, покажу. Я розумію, що далі Вікіпедії ви не читаєте. Я вам кажу, люди, які начують, от загугліть. Володимир Зеєв-Жаботинський, ідеолог, один з ідеологів сіонізму, один з фактично батьків-засновників держави Ізраїль. Почитайте, що він пише про Петлюру, який був його особистим другом, і який повністю мав з ним спільні погляди щодо того, що має бути незалежна Україна, як і незалежний Ізраїль. Це раз. Стосовно другого питання, що ви сказали, хто говорить, де, покажіть мені цю людину, яка говорить, що українці, які воювали в Червоній армії, не герої. От покажіть мені, от мій дід воював в Червоній армії. Ви забороняєте ветеранам виходити в їхніх нагородах. Вони були героями, так само, як і ветеранів за європейську стрічку. Ми бачимо, коли ветерани УПА... Заходимо абсолютно не туди. Пане Андрію, пане Миколо, ми не туди заходимо. Старі оці люди, яким за 90 років з УПА... Дивіться, ми не знайдемо спільної мови. Мені говорять, а я не можу відповісти. Дайте хвилину, я відповім і продовжую. Давайте 20 секунд, бо є ще пан Мартиненко, є ще пані Величук. От коли ветерани УПА і ветерани українці Червоної армії, вони коли зустрічаються, і в них нема протиріч ніяких між собою, бо вони розуміють все, а ви вносите. І ви сьогодні починаєте ці всі сварки, скандали. Сварка зараз у нас у студії. Все. Сварка зараз у нас у студії. Пане Андрію, пане Миколо, з повагою до вас все. Ні. До пана Олександра буде запитання. Пане Олександре, ви... Чому у нас... Так відбувається. Чому у нас такі суперечки взагалі притаманні? І як нам знайти спільну мову всередині країни, якщо у нас два політики не можуть порозумітися? Ну, ви знаєте, країну з непередбаченою історією вперше назвали Радянський Союз, до речі. Коли переписували зміною генерального секретаря, переписувалися історичні факти. Тому ми тут, в принципі, незважаючи на закон про декомунізацію, ми наступники Радянського Союзу, вони теж так любили. Інша справа, що у нас дійсно історія важка вона з протиріччями, тому що дійсно багато хто з людей наших, колишніх громадян, вони воювали, вони були в голові різні України. Україна радянська, Україна
національна держава. До речі, про ветеранів УНПА, знаєте, років так 10 тому у нас в агентстві була презентація п'ятитомника «Історія УНПА». І, до речі, раджу почитати, особливо той том, який, де зібрані всі наклади газети УНПА. Вони видавали газету, і там просто по днями, по рокам розписано, хто, з ким вони воювали. Ну, дійсно, воювали і там, із радянською армією, із німецькою, правда, з радянською, я так розумію, більш завзято. Ну, то таке діло. Але на цю презентацію прийшли ветерани радянської армії. Я не можу сказати, що там не було протиріччя. Були протиріччя. Просто вони потім закінчилася така офіційна частина презентації. Вони годину спілкувалися один з одним. От я просто за цим спостерігав. А про що вони уже озеракрис, правильно я розумію? Ну так, да, ці камери вже пішли, вже нікому це не потрібно було. А вони розбиралися з одним. Розмова була такі. А чому вона стріляла в такому році, в такому місті? А ви чому? Це була не жорстока така, знаєте, бійка. Вони згадували свою історію, своє минуле. І от мені здається, що головне для нас – це згадувати, коли ми говоримо про війну, згадувати минуле і не тягнути це минуле в сьогодення. Тому що тоді ми ніколи цю війну не закінчимо. Тут просто коли пані Ірина… Знаєте, і, да, розумієш, що це були трагедії кожної багатьох людей, які воювали з одного боку, з іншого боку. Це взагалі трагічна історія. І, до речі, знаєте, коли кажуть, мені не дуже подобається вся історія, яка називається там «Побєда», як, в якому варіанті вони її зробили в Росії, тому що, знаєте, я колись подивився, і багато хто дивився фільм «Государственні похорони», знаєте, Лазніця зняв такий, да? Є такий фільм, раджу теж подивитись, це похорони Сталіна. Там повністю просто змонтовані похорони Сталіна з виступами на трибуні Мавзолея лідерів тодішнього Радянського Союзу. Як ви думаєте, скільки разів за 15, приблизно 17 хвилин виступів всіх тодішніх лідерів згадувалася війна? Те, що Сталін був керівником держави, яка перемогла в війні. Це було один раз. Це сказав Молотов. До речі, не Великий Вітчизняний, а Другий світовий. Подивіться це. І тому, коли це через 50, 60, 70 років починаються всі ці розбірки, знаєте, мені здається, що треба залишитися історикам. От, вони мають дійсно професійно. Я, чесно кажучи, не вважаю історію повноцінною наукою, вибачте, ну так сталося. Але мені здається, що це питання для них. Розбиратися дійсно, що це було, як це було. А для нас, для кожного з нас, у якого батьки, діди, прадіди загинули там, просто пам'ятати пам'ять, чити пам'ять своїх дідів, своїх батьків, незалежно від того, за кого вони воювали, це наші рідні люди. Знаєте, я не дуже люблю виставляти це на показ. У мене дід, вибачте, був членом воєнної ради 57-ї армії, генерал-майор, але мені в голову ніколи не прийде вийти з його портретом. Ну, це моя власне. Я не заперечую, що хтось це хоче робити. Мені дуже не подобається, коли вся ця історія, вона використовується в нинішній політичній боротьбі. Оце треба закінчувати. Абсолютно. До речі, я не маю на це права, але питання, я як? Погоджуюсь. Да. Просто є поточнення у пана Антона і пані Ірині. Мені репліка, відаємо так, слово, і пані Ірині. Просто, от, я абсолютно хочу підтримати. Інститут наприкінці 2019 року провів опитування фокус-групи з приводу, які історії сприймаються. І всі, особливо молодь, але абсолютно всі, в усіх регіонах сказали, найбільш цікаво мікроісторії, родинні історії війни. Це абсолютно. А щодо стосується безсмертного полку і портретів, хочу б нагадати, що ця акція придумана в Томську журналістами. Трьома журналістами з Томська. Політична. Коли хтось году. Ходить там політиків, да. Немає нас. А що в ній погано? Вона не політ... так придумали. Так не політично. Не займайтеся політиканством. Да, все, дякую. Да, пані, дякую. Ірина, пані Ірина, у нас дуже складна історія. У нас різні герої. Ми по-різному і сприймаємо. Що потрібно зараз зробити для того, аби... Ну, вибачте, можливо, це кліше, коли ми говоримо про об'єднання України, як об'єднати, де знайти героїв, де знайти порозуміння, які можуть бути шляхи до компромісу. От мені дуже сподобалось те, що сказав пан Олександр. Є якась оптимальна формула для того, аби, ну, забути все погане, згадувати лише хороше, так? І
дійти, зрештою, порозуміння, коли українці не їдять один одного, а ну, ставляться з величчю, з повагою до того, що у нас було, і з оптимізмом до того, що у нас буде в майбутньому? Дякую за запитання. Я думаю, що таке усвідомлення прийде тоді, коли ми зрозуміємо, що попри трагічні сторінки в історії нашої держави, попри різність у підходах щодо ставлення до тих чи інших героїв нашої держави, коли ми зрозуміємо, що держава у нас одна, і ми маємо це взяти за основу, це наша альфа і омега, тоді прийде усвідомлення і як розмовляти одним з одним, історикам, політикам, суспільству, яке нас сьогодні дивиться і чекає від нас рецептів, чекає від нас досвідчених, так би мовити, сентенцій, чекає від нас політичних, можливо, заяв, а можливо і кроків, які продемонстрували, що ми розуміємо, що навіть сьогоднішній ефір має стати цеглинкою в фундаменті нашої державності. От якщо ми так будемо ставити питання, повірте, і дискусії будуть мати зовсім інший вимір, і для наших людей, які зараз нас дивляться, будуть набагато кращими. Вони будуть сприйматися як такими, що ми не розділяємо суспільство. Коли пані Ірино, почуйте моє питання. Не будучи істориками, можна я зараз завершу і відповім на ваше питання. Не будучи істориками, і я вважаю, не маючи ми право давати історичні оцінки постатям, ми діючі політики. От давайте йдемо з професії, йдемо в історію, будемо займатися фахово, як пан Дробович, історією України і будемо давати оцінки. Я не історик. Але ви сьогодні займаєте посаду керівника Інституту національної пам'яті. Я люблю історію, але не і даєте оцінки, так, від держави. А ми, як політики, маємо їх через законодавство втілювати в життя. І от тоді все вийде. Пан Олександр дуже правий. У нас сьогодні високодостойне товариство. Давайте поговоримо і знайдемо той вірний шлях. Відповідаючи на ваше питання. Про марш у 100 метрах від Офісу президента, про реакцію президента 30 червня, за два дні після того, як відбувся марш, то, можливо, вам, владі, треба діяти на випередження, можливо, приймати такі закони, які б не вносили б розбрат і не сварили б наше суспільство. Який має бути прийнятий закон, щоб розуміти, що такий марш точно не є акцептований владою, принаймні центральною? Я погоджуюсь з паном Ільєнко, це місцева влада, але і вона не була уповноважена, хіба що через суд заборонити. Коли організація звертається і пише у своєму листі, що це буде марш вишиванок, хто може заборонити марш вишиванок? Ба більше, ця організація, як я розуміла, попередньо отримувала кошти з місцевого бюджету на свою діяльність. То тепер треба переглянути, яка власне... Організація? Це з Галичина отримувала ні, кошти? Ні, та, що проводила марш вишиванок. Давайте ми не будемо зараз дійсно спотворювати реальність. Коли так, ми говоримо про було написано, наш, що марш на честь дивізії. Нашу позицію як фракції, ви її чули, ви її бачили. Мою особисту, Інституту національної пам'яті, усі засудили такі кроки. Ну, просто але засуджувати неможливо, це ж не діяти. Законом. Добре, сплатить чоловік, який, не знаю, що він робив, зігував, показував. Ну, це має суд визначити, я так розумію. Так, ну, безумовно. Ми, я не можу давати йому оцінку, я не суд. І тут питання, є моральний камертон. Є люди, які постраждали від Холокосту, є Україна, яку ми маємо будувати. Якщо люди, які зігують, не розуміють, дійсно сила примусу, сила закону має працювати. З іншої сторони, якщо в парламенті до трибуни виходить опозиційна платформа «За життя» і в руках, наприклад, когось з них на портреті пан Жуков. Скажіть, будь ласка, як це екстраполюється потім на вулицю? Як це сприймається частиною суспільства? Який політичний імпульс можна ми подаємо питання, суспільству, ні, так, яке потім дозволяє собі в такий спосіб трактувати нашу політичну політику? Ну, от ви політику вже почали. Я лише закликаю бути політично відповідальними. Була репліка, і якщо давайте є можливість в парламенті до трибуни, де на основній фасадній частині є тризуб української держави, можливо, не виносити пана Жукова, якщо є потреба. Так, давайте прояснимо позицію. Так, це пане Микола. Запитання, я перепрошую, Борисів. Якщо є потреба когось зі своїх рідних, і тут я погоджуюсь, мікроісторії, ви зараз розповіли про своїх рідних, так, які постраждали. Та не уводіть тему, скажіть,
бачите, чим Жуков преступник? Це зробити в переддень Дня перемоги. Будь ласка, до себе на сторінку. І показуємо от свою так власть розмовляє сама собою. Ну, тоді, тоді ви ставите, розумієте, пані Ірина, ви ставите діагноз, але не даєте ліки. Ви кажете, що марш це погано, але що з цим робити, ми не знаємо. Ну, виходить з вами відповідальність політиків передовсім показати суспільству, як ми маємо себе поводити з повагою, з толерантністю. Не конфліктно і не намагатись використовувати в своїх політичних цілях. Просто була репліка до опозиційної платформи. Давайте дамо змогу представнику відреагувати. Це питання напевно до вас. Так. Я виходив до трибуни. А що у вас в руках було? З портретом свого дідуся, який вивав під Сталінградом. Далі ви вийшли з портретом дідуся. Пані Верещук, секундочку. От конкретне запитання. Цим законом заборонена реклама, ну, скажімо, показ радянських діячів, але комуністичної партії. Зроблено виключення для тих, хто боровся з фашизмом. Скажіть мені, будь ласка, і всім телеглядачам, чи боровся Жуков з фашизмом? Чи заслуговує він на те, щоб бути визнаною постаттю, як людина, яка боролася з фашизмом? Да чи ні? Ми знову йдемо в деталі і не говоримо про реальні історичні наративи. Коли ми називаємо прізвища, коли ми деталізуємо, в парламенті, у нас, в найвищому представницькому органі держави, то треба чекати, що знайдеться група, яка візьме Степана Бандеру, Романа Шухевича, Коновальця. Вони виносили мільйон разів. Знову чвари, так, все. Все, знову чвари, пане, ми ні жодним чином не дійдемо до компромісу. Від вас хочемо почути компроміс. Поважним. Є учасник ефіру, який ще не мав слова. Пан Євген, як ви ставитесь до того, що зараз в студії, по-перше, відбувається в контексті, ну, ось таких чвар, так? Політика вже почалася. І до того, що було на вулиці, так? Те, що відбувається в студії, це чудова ілюстрація того, що відбувається у суспільстві. Воно в нас дуже складне. І багато хто просто цього не усвідомлює, складність цього суспільства. Дуже складна регіональна ідеологічна ситуація. І от тут я дуже, от я бачу оці розбіжності, вони викликані реальними розбіжностями в оцінці ситуації, в ідеологічних поглядах. Все це відзеркалюється в громадській думці. І, до речі, є багато дуже розбіжностей, де країна поділена майже навпіл, де є там 60-40 і так далі. Я б міг би їх тут багато приводити, або так треба у цьому відшукувати те, що реально може поєднувати нас. Що, наприклад, ну давайте хороший приклад, я наведу, як ми вирішили проблему. От 9 травня, це день, ми знаємо, який Сталін, він вимагав, щоб був радянський, участь у підписанні капітуляції. Тому не 8-го підписали союзники, а 9-го вже з... Ну, історично так трапилося, що люди цей день святкують перемогу. І в свідомості більшості українців, до речі, цей день приймається. Але ж ми йдемо в Європу. Тобто треба приймати 8 травня з його днем примирення і скорботи. Що зробили ми? Дуже розумну річ. Ми визнали обидва. І саме таку позицію підтримує більшість населення України. Це не правда. Саме таку позицію у нас є графіка опитуваннями. А давайте подивимося ці опитування, попросимо режисерів вивести на екран. Тому що це останнє соцдослідження, проведеного фондом демократичної ініціативи. 40% опитаних вважають, що потрібно святкувати обидві дати, 8 і 9 травня. Третина вважають святом лише 9 травня. І дуже цікаво, як відповіді залежать від регіонів, тому що на заході нашої країни 9 травня вважають святом лише 7% опитаних. Да, то давайте, будь ласка, ви тоді вже завершите думку свою в контексті ось цієї інформації, пане Євгене. І запитаємо... Для 40% я б хотів завершити, до речі. У нас найбільш бурна дискусія з того приводу, треба нам засуджувати суворо отакі марші на честь тих, хто був у СС Галичині, чи не треба. Є таке, будь ласка, у Галичині багато таких думок, що їх засуджувати не треба. А я наведу власний приклад, власний, свою історію. На початку 90-х років, я був тоді ще відносно молодим вченим,
але вже потрапив на такий широкий міжнародний науковий форум, куди прийшли всі лідери української діаспори побачити українця, який виступає на такому форумі, єдиного. І пані Ярослава Стецько, яку, я думаю, багато хто з моїх колег, друзів знає, хто вона така, вона дружина лідера, всесвітнього лідера українських націоналістів, і вона запросила до себе, додому. А її чоловік був метранпажем митрополітчої типографії, а його батька служив в СС Галичина. І вони разом вважали потрібне вибачитися переді мною, як представником молодої України, за те, що так сталося. І єдине вони вважали, що виправдовувала батькова того чоловіка, те, що він був в обозі. Він ні в кого не стріляв. Вони розуміли, вони знали, що таке війна. І вони розуміли, що СС – це все. Достатньо сказати СС і більше ніяких дискусій на те. Зрозуміло. Дякуємо за цей екскурс. До пана Олександра звернемось. У нас просто зараз буде реклама, ми знаємо, що вас потрібно відпускати. В завершення скажете декілька слів? Да ні, ви знаєте, я згоден абсолютно з паном Євгеном, тому що те, що про що ми говоримо тут голосно, да, це настрої суспільства, от вони в цих діаграмах, і ці настрої нікуди не дінуться найближчі роки, давайте чесними будемо, ніхто не може перемогти остаточно, да, є більшість відносна, яка поважає його свята, є люди, які вважають, що потрібно залишити одне. Я можу сказати одне, час вилікує, час, на жаль. Часу, я думаю, потрібно буде багато. Це не день, не два, не місяць, не рік і навіть не п'ять. Так що потім, головне, щоб ми через 5-7 років не почали переписувати історію знову. От, і в нас не з'явилися нові підручники історії. Чесно кажучи, за моє життя вже набридло чекати нову історію. Дякую. Зараз мусимо піти на коротку рекламу. Пане Борисе, ми з вас почнемо після реклами за 3 хвилинки.